Але це ти є наш, так? О, фантастика. Ну, та що наш? Ви фотографували, то фото наш? Ну, а що наш? Що теж не наш? Ну, так то наш, а це він новий, він повинен буде варто. А, то якщо... А це львівський, то не наш? Ні. А от теж такий же шкіт. Фантастика. А от тут щось є. Тут ви що, він вже повинен буде варто, він не є старий. А яких років це може бути фотографія? Не знаю, то мої бабці виводять, то... А то воєнна чи після? Мами, то ці бабці Марти. Її мами, мої бабці. Фантастика. Фотографія була.